Шановний пане президенте, дякую за зустріч. Шановні журналісти, шановна команда президента, дякую ще раз за організацію вашого візиту в Україну. Шановні присутні, радий вітати сьогодні в Україні наших друзів в Києві, президента Естонії Алара Каріса, лідера, який принципово, незмінно та дієво підтримує захист України. Лідера держави, яка повністю розуміє, чому ми маємо перемогти в битві проти російського реваншизму. Перш за все, я хочу подякувати Естонії, вам особисто, пане президенте, за надану Україні допомогу. Вона дійсно важлива, дійсно потужна, і це і допомога зброєю, і спектр тут широкий. І це те, що береже життя наших воїнів. Це і допомога політична, санкції, які так складно було впроваджувати проти агресії Росії. Дякую за це. Підтримка України в інституціях Євросоюзу, підтримка нашого руху в НАТО. Це і допомога нашим людям, допомога гуманітарна, допомога відбудовою, допомога економічна. А Естонія дуже сумлінно підійшла до наших домовленостей щодо відбудови, і вже ми маємо конкретний результат. В Житомирській області сьогодні офіційно відкрито відбудований естонською стороною дитячий садочок Вовручі. Я вважаю, що це дуже-дуже непоганий приклад. Дякую вам за це. Сьогодні ми обговорили те, що можемо наблизити, те, що може наблизити нашу перемогу, гарантувати справедливий тривалий мир для України, це значить для всієї Європи. Я поінформував про ситуацію на полі бою, про наші можливості, зокрема, можливості збройні. Точно можемо разом підготувати більше наших потужних кроків на фронті, передав конкретні нагальні потреби для нашої армії, для нарощування оборонної наступальних спроможностей України. І чим більше поразок ми завдамо російським окупантам зараз, тим надійніше буде захист для наших народів, захист від будь-яких намагань Росії захопити територію сусідів. Обговорили і те, якого посилення потребують санкції проти Росії. Звичайно, ми детально обговорили міжнародні заходи, які плануються цьогоріч, рішення, які готуються цьогоріч, зокрема, саміт НАТО в Вільнюсі, до якого ми маємо підійти з конкретним пакетом підготовлених рішень, обговорили наші відносини з Євросоюзом та рішення щодо нашої інтеграції в Європу, в Євросоюз, які час ухвалювати. Україна навіть в умовах такої війни продовжує реформувати державні інституції. Ми цілком очевидно і конкретно посилюємо європейську єдність, додаємо міцності Європи як глобальному суб'єкту, додаємо захищеності європейським цінностям. Все це точно вказує на те, що Україна заслуговує відповідних позитивних політичних рішень від ЄС щодо нашого майбутнього членства. Я дякую Естонії за повну підтримку того факту, що європейське та євроатлантичне об'єднання буде повноцінним лише тоді, коли Україна стане повноправною учасницею ЄС і НАТО. Поінформував пана президента щодо наших зусиль по реалізації формули миру, по підготовці відповідної конференції або відповідного саміту миру. Дякую за готовність йти разом з нами шляхом реалізації формули. Обговорили сьогодні питання відбудови країни, як я сказав, тих кроків, які можемо, маємо зробити зараз, зробити разом. Домовилися про конкретну взаємодію у розмінуванні українських територій, в тому числі естонськими спеціалістами з їх естонським обладнанням. Предметно обговорили можливості створення спільних оборонних виробництв в Україні. Окремо зупинилися на поглибленні взаємодії наших бізнес-кіл. Обговорили питання страхування ризиків для естонського інвестора, естонських підприємств. Відзначимо важливість подальшої взаємодії у діджиталізації в цих процесах. Впевнений, обов'язково все зробимо. Дякую ще раз Естонії, людям за прихисток, які дали нашим людям з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. Дякую, пане президенте. Слава Україні! Statement by the President of the Republic of Estonia. Дякую, пане президенте.
Шановні колеги, журналісти, я хотів би почати від того, що сказати, що я щиро захоплююся сміливістю українського народу, ваш дух незламний, і я завжди підтримую українську боротьбу за незалежність. Естонія підтримує вас і дає все, що ми маємо, все, що потрібно. Ми знаємо, що свобода не має ціни, її неможливо скласти, і ми підтримуємо Україну не просто через політичні міркування, це наш воля нашої нації, воля переконання. Я почав свою візиту від Дня захисту дітей. І це на ознаку нашої підтримки і того, що ми засуджуємо те, що заподіяли українським дітям. Як батько і дідусь, я не можу навіть помислити, який це біль. Викрадення українських дітей, що вивезені до Російської Федерації і дістають усілякі злигодні. Це злочин вартий будь-якої мислимої кари. Тепер треба відбудовувати і відживлювати українську економіку. Наша мета – посилити роботу в цьому напрямі. Я також пишаюся з того, що наш міністр закордонних справ тепер новий садочок від першого кілька збудований в Овручі. Як сказав пан президент, дякую вам за це. Це свідчення того, що вже треба починати відбудову і мати здобутки цієї відбудови, хоч іще триває війна. Україна заслужила на мир, але в межах своїх визнаних територій. Міжнародних визнаних Харків, Донецьк, Херсон, Крим, вся українська земля ніколи не мусить зазнати злигодні війни, її жахів. Отже, надаючи перспективну стратегію щодо підтримання архітектури європейської безпеки, ми маємо Україну ввести до кола демократичних країн, до нашої демократичної родини, і також домагатися розширення ЄС і НАТО. Я хочу підтвердити нашу підтримку Україні і на бойовищі, як на бойовищі, так і на дорозі до ЄС і НАТО. Отже, я не хочу жити в світі, де треба вести діалог з тим, з дітовбивцями, з тими, хто бомбардує лікарні, дитячі садки, школи. Їхнє місце за ґратами. Злочин має дістати гідне покарання. Після агресії ми маємо зосередитися на підзвітності. Злочини проти людства, геноцид, воєнні злочини, злочин агресії ніколи не мусять залишитися без кари, і ми маємо почати від самої верхівки. Міжнародна громада підтримує створення міжнародного спеціального трибуналу, про це також згадали в нашій розмові, для того, щоб правосуддя взяло гору. І я сьогодні з вами, а вчора відвідував КПІ і Вищу Київську школу економіки. Ці заклади дають мені надію, що Україна посяде своє належне місце. В науці, в освіті, як колишній учений, я заскочений тою шкодою, що завдала агресії нашій царині. Понад 100 закладів освіти бомбардували, деякі знищили вщент. Отже, я бачу українських викладачів, українських дослідників, українських учених. І багато хто з них мусив залишити Україну. Отже, ми пропонуємо проєкти спільної праці. Ми дали стипендію для того, щоб підтримати українських дослідників, також по наших університетах. Їхнє стажування, наше громадянське суспільство, наше посольство зібрали кошти для того, щоб надати комп'ютер українським школам. І ми сподіваємося, що настане день, коли українські вчені усі повернуться додому і зроблять свій належний внесок у відбудову країни з новаторськими пропозиціями і проєктами. Ми ніколи не припинимо боротьби за нашу спільну волю і сподіваюся, що наша єдність
навіки. Дякую за увагу. Шановні журналісти, ваші запитання, будь ласка. Інформаційна агенція «Інтерфакс». Доброго дня, Олександр Мартинко, «Інтерфакс Україна». Запитання до президента України. Ви вчора в Кишиневі мало дуже багато зустрічей, як ми розуміємо, в тому числі, як ви сказали, стосовно так званої коаліції патріотів. Якщо можна зараз сказати, якою з вашої точки зору може бути ця коаліція, скільки там може бути країн, на якому етапі зараз її створення? Дякую. Дякую за запитання. Ну, по-перше, я приїхав з цією ініціативою, тому це навчальний, на початковий етап створення цієї коаліції. У нас були дуже важливі з цього приводу розмови з Німеччиною, з Данією, з Голландією. Ми говорили також з лідерами Європейського Союзу. Тобто це була security платформа. Питання не в тому, що кожна з тих країн, про які я сказав, можуть нам надати це, а питання, що вони будуть шукати це. І це дуже важливо. Хтось з них має такі можливості, а хтось має інші можливості, політичні, особисті стосунки з державами, у яких є відповідні системи протиповітряної оборони, хтось має фінанси. Так воно і є. Той чи інший вплив. В більшості своїй я розмовляв з країнами, з якими я говорю про коаліцію AirJet, да? FighterJet. І тому, тобто це такі спільні зусилля, скажімо так. Нам точно це потрібно. Ми вже бачимо, без якої кількості патріотів нам буде складно. А наше завдання не 70%, 75% враження цілий, а 100%. Так, це дійсно амбітна ціль. Вона дуже, дуже непроста через патріоти, і не тільки через патріоти, через чергу за патріотами, чи не тільки за патріотами, а за ракетами до неї. Великий дефіцит. Тут в цілому, розумієте, це таке складне питання, тому що з одного боку, це питання цих спроможностей і цих систем у наявності. З іншого боку, частина цього питання закривається, якщо ти можеш виробляти ці системи, це друга частина. А третя частина є, на жаль, держави в всьому світі і на європейському континенті, які хочуть цього або не хочуть, але допомагають обходу санкцій. Обхід санкцій, чесно кажучи, я навіть втомився в цій саме боротьбі. Я думаю, що я почну публічно боротись з тими, хто дає можливість обходити ці санкції. Тому що ці санкції приводять до збільшення виробництва ракет. Тобто, щоб ми всі виглядали адекватними, а не бовдурами. Можна вже ж думати, як нам продуктувати щомісячно сотні ракет, і як це складно зробити. А з іншого боку, давати можливість, щоб вони обходили і виробляли більш Х або інші там балістичні ракети. Тобто якась дурниця відбувається. Тому це кілька напрямків в боротьбі і в створенні коаліції ППУ. Обхід санкцій це також входить в завдання, унеможливлення обходу санкцій також входить в завдання цієї коаліції. Дякую. Дякую. Наступне запитання і останнє, на жаль, буде від Національного громадського телебачення. Astrid Kandel, Estonian Public Broadcasting. You have said that... Ви сказали про те, що Україна готова до контрнаступу. Що це означає? Чи контрнаступ уже почався? І як ми побачимо його? Які безпекові гарантії ви можете дістати від західних країн? Чого ви сподіваєтеся від них у цьому розумінні? Ну, по-перше, це не кіно. Мені складно сказати, як ви побачите контрнаступ. Головне, щоб це побачили Росія
І не тільки побачила, а відчувала. А особливо ми говоримо про ті війська, які окупували нашу територію. Деокупація наших територій – це і є результат контрнаступу. Коли це буде відбуватись, ви зрозумієте, що він відбувається. Що стосується гарантій безпеки, я не знаю, чи правильно перекладач, я чув перекладача. Що саме про гарантії безпеки, що ви запитали? Вибачте. I mean, can you repeat again in English? What about security guarantees? What if I understood correctly, what do you want? And you expect to get some kind of security guarantees if you can't get a member state of NATO. If what? If you can't be a member state of NATO today. What security guarantees? Yeah, you need security guarantees. What kind of guarantees do you expect to get? Ми не шукаємо заміну НАТО. І це дуже важливо, щоб чули не тільки ви, тому що я впевнений, ви на нашому боці. А дуже важливо, щоб нас чули наші партнери. І тому так багато зустрічей України з ними на найвищому рівні. Ми не шукаємо альтернативи. І ще раз НАТО. Я вчора про це говорив. Наведіть мені приклад, яка країна НАТО воює сьогодні з Росією. Або на території якої країни НАТО зараз є російські війська, присутність. Ми поки що не можемо знайти з вами. Це говорить, що це найкраща гарантія безпеки для України. На цьому крапка. Але ми люди адекватні і розуміємо, що жодну країну НАТО ми не будемо втягувати в війну. І тому ми розуміємо, що ми не будемо членами НАТО, поки йде ця війна. Не тому, що не хочемо, тому що це неможливо. Але сьогодні, коли ми говоримо про гарантії безпеки для України, і це і санкції, і фінансові гарантії, і зброя, тощо. Те, що є сьогодні не в документах, а є в реальності. І якщо ми хочемо мати їх на папері, то там повинно бути чітко вказано, там або супроводжуватись чимось конкретним, що ці гарантії безпеки діють для України до тих пір, поки Україна не отримає головні гарантії безпеки, а саме членство НАТО.